Благодійна виставка Олександри Березовенко відкрилась сьогодні в холі Миколаївської обласної ради. Куди підуть кошти від продажу картин, знає наша Євгенія Голубова. 2 роки праці та понад 15 технік і жанрів. Як результат – 38 картин. Пейзажі, портрети і карикатури. Всі роботи в залі належать нашій землячці Олександрі Березовенко. Художниця розповідає, лише 2 роки тому почала писати картини. Раніше ніколи не вчилась малювати. Та запевняє, це улюблена справа всього життя. НК-остіка. Сирені гладіолуси. Це техніки 1500 років. Дуже складно в написанні, в виконанні. У мене теж не завжди виходить вона, але я роблю впевнені шаги в цьому направленні. Я живу на Україні, я люблю Україну. І якщо нас називають укропами, то чому б не показати прекрасний, такий шикарний кольорований укроп на зависть всьому світу. Ось такий у нас укроп є на Україні. У вас немає. Мета ініціаторів та організаторів благодійної акції – збір коштів для важкохворих дітей. 50% коштів, виручених від продажу кожної роботи, буде направлено на придбання ліків. Адже чужих дітей не буває, запевняють організатори. Ціль сьогоднішньої виставки – 2 цілі. Це люди, навіть 3. Перша – це, мабуть, зустрітися всім людям, які мають добрі серця. Друга – це познайомитися з мистецтвом. І третє, найголовніше у нас, це показати, що добро ще у нас на першому місці. Може бути, комусь потрібно срочно якісь документи, і у кого така критична ситуація. Я поставила спеціально занижені ціни. Я прекрасно знаю цінову політику, але мені хотілося, щоб як можна більше людей поучаствували в цій акції. Султан Мурад Каймаразов – поціновувач творчості художниці, тож сьогоднішній захід не зміг оминути. На любую картину, когда ты смотришь, ты видишь уникальный смысл. Хороший свет, цвета в этих картинах. И она это все подчеркивает, поэтому я здесь. До кінця першого дня із 38 картин 5 встигли придбати. Виставка ж триватиме від 21 до 28 листопада з 10 до 16 години в холі сесійної зали Миколаївської обласної ради. Після всі виручені кошти підуть на ліки онкохворим дітям. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ми ставимо крапку цього вівторка, 21 листопада. Я бажаю вам гарного та теплого вечора і до побачення.